Весна – період, коли ґрунт в лісі добре зволожений та максимально насичений поживними речовинами. Такі умови якнайкраще підходять для посадки молодих дерев. Добре це розуміють і лісівники краю, які щороку проводять масштабні акції заліснення. Це бук звичайний, це, скажімо, основна лісоутворююча порода. Одна з основних лісоутворюючих пород, які є на Закарпатті. І це бук звичайний лісовий по латині Fagus sylvatica. Стандартний саджанець, дійсно стандартний, ми бачимо, що саджанець дуже якісний. Я більш ніж впевнений, що він прижиється. Традиції лісівників навесні садити дерева активно підтримують і вихованці шкільних лісництв. Кладу у ямку, потім глину зверху і затопчую файно, і прикриваю тим, де могло вологість була у рослин. Одні з перших розпочали весняні роботи в Великобачківському лісгоспі. Ділянка, яку обрали для посадки, знаходиться на висоті понад 800 метрів над рівнем моря. Торік тут провели суцільну санітарну рубку. Зараз тут на місці старих зрізаних дерев висаджують зовсім молоді саджанці. Ще років за 10-15 6 тисяч саджанців, що нині тут оселяться, підростуть настільки, що вже будуть давати тінь та рятувати туристів від спеки. Засаджують цю ділянку відповідно до проекту, так само і визначають породи дерев. Тут є ареал бука, і тут був раніше бук, і тепер ми згідно лісорослинних умов садимо тут бук, мабуть. І зробимо мішаний склад лісових культур, вводимо сюди ялину, звичайно, ялицю білу, клен явір і ясінь звичайно. Змішане насадження, вони більш стійкіші будуть до вітровалів, до буреломів, до сніголомів. Цього року лісівники планують висадити 10 мільйонів саджанців, котрі виросли у розсадниках 20 держлісгоспів. Та весна не лише краща пора для посадки молодих дерев, це час пробудження та відновлення природи. На високогір'ї першими після зимового сну прокидаються весняні первоцвіти. Хоч земля тут сонцем ще не прогріта, а на окремих ділянках лежить сніг, ранні квіти вже вкрили тендітною ковдрою лісові галявини. Кількість різноманітних весняних квітів зараз в лісі на один квадратний метр просто зашкалює. Крокуси, підсніжники, проліски – від такої краси насправді захоплює подих. Мабуть, ніякі інші квіти не викликають стільки емоцій, як перші весняні. А помилуватись їх цвітінням в повній мірі можна лише на високогір'ї. Ми знаходимося з вами на території Верхньоводянського лісництва, урочище Фрасина Прелука, так називається це місце. Прихід весни він характеризується дуже унікальним різноманітністю різних рослин. Одним із таких рослин, які ви бачите, це шафран гейфеля. По сусідству з крокусом цвіте і білоцвіт весняний. Ці рослини внесені до Червоної книги України, тому зірвати їх не можна. Та тут на висоті понад 1000 метрів над рівнем моря квіткових браконьєрів не зустріти. Любителі гірських мандрівок зазвичай бережливо ставляться до природи. Та ця місцина зачаровує не тільки ранньою весною. Лише відцвітуть ці квіти, почнуть цвісти інші, фіалка лісова. І відцвіте фіалка лісова, полонини будуть вкриті нарцисом. Ця іще полянка, вона унікальна тим, що вона цілий рік цвіте. Літом тут багато волошка, це все у Карпатській волошці. Та літні квіти вкриють галявини лише за кілька місяців. Зараз тут ще відчувається подих зими. І чим підніматись вище, тим він більш відчутний. Зараз на полонині Апиській настав, так би мовити, проміжковий період. Під ногами сніг, ну а в повітрі приблизно плюс 10 градусів тепла. Саме так виглядає зустріч зими з весною. Хоч кожна пора у горах чарівна по-своєму, зараз тут можна отримати особливе натхнення та побачити, з якою завзятістю весна вступає в свої права. 1510 метрів над рівнем моря – найвища точка полонини Аписької. Звідси відкриваються мальовничі краєвиди Карпатських гір, вершини яких усе ще вкриті снігом. Вже за декілька тижнів весна вступить у свої права і на полонинах. Тож усі, хто хоче надихнутися величчю природи, не прогавте цю особливу мить.